Це пані Сімона. Каже, пишається, що ромка. А ще додає, завжди День ромів святкували гучно. Проте через війну та складне становище в країні цього року без урочистостей, тільки традиції. Поза минулого року до ковіду у нас був і концерт, у нас була концертна програма, у нас були коні, у нас все було. Все, що є пов'язане з ромами. Але зараз, наразі, ми маємо так. Традиційно співали гімн ромів, а ще жінки пускали на воду вінки, як символ свободи і кочового життя. Віддали шану і тим ромам, які плече у плече стоять за Україну. Ромська спільнота активно і бере участь і в гуманітарній допомозі, і в якби тим біженцям, тим тимчасово переміщеним особам, які приїхали в область, допомагає, волонтерить, допомагає фронту. І багато ромів служать і в лавах ЗСУ. Згадали і історію святкування Дня ромів. Почали відзначати його в Лондоні. Там і з'явилася символіка ромської меншини. Були представники з десятки країн, в тому числі з Індії. І тому був започаткований цей ромський рух. Був затверджений ромський гімн «Джелем-джелем лунгоне дроменця», ромський прапор. І весь рух, який об'єднав свої зусилля для того, щоб в кожній країні роми жили достойно. Для ромів ця дата символізує єднання по усьому світу, наголошує Мирослав Горват. А головна його мета – збереження традицій громади.